Прогноз погоди на вівторок, 7 березня. Схід сонця – 6 година 17 хвилин. Захід – 17 година 48 хвилин. Місяць у Раці – 10 місячна доба. За народним календарем 7 березня відзначається День пам'яті преподобного Моїсея Білозерського – Маврикія. На Маврикія приходить самий ранній приліт граків. Прилітають перші шпаки, а це вказує на ранню весну. У цей день можна почути самий ранній спів польового жайворонка. У давнину помітили, що прохолодний день 7 березня вказує на те, що літо, скоріш за все, буде дощовим. 7 березня 1983 року у Березанці спостерігалось стихійне явище – дуже сильний вітер 25 метрів за секунду. Найнижчий показник температури мінус 18,6 в Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий – плюс 24,1 у 2002. А ось якою буде погода 7 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 7 березня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер південний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм тутного стовпчику. Вологість повітря – 69%. В Миколаєві нічна температура – плюс 6 градусів, а в день – плюс 13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 16 градусів. Це був прогноз погоди.